Штучний масовий голод, спричинений радянською владою у 1932-1933 роках минулого століття, був кваліфікований як убивство. Але факт цього злочину в СРСР ніколи не розслідувався, та ніхто з причетних можновладців не поніс покарання. Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом у 2006 році. Відтоді й пам'ятний день, 4 субота листопада. До них статуї жінки з мертвим немовлям поклали квіти керівники Дніпропетровська та області, а представники українського патріархату прочитали панахиду за загиблими. Сьогоднішній день – це день не тільки пам'яті за невинно загиблими під час Голодоморів, це день урок для всієї України, для всього людства, для того, щоб насильство не повторювалося і не використовувалося під час політичних дій, під час досягнення політичної мети. Потрібно розуміти, що це не тільки 32-й, 33-й, це був 37-й, це був 47-й. І наші бабці, наші дідусі пам'ятають це. Вони пам'ятають, як люди помирали від голоду. І ми не маємо це забувати. І ми маємо розуміти, чому це відбулося. У книгарні є свій реквієм. Саме 28 листопада свідок Великого голоду Павло Костьович-Демченко презентував у Дніпропетровську власну книгу спогадів «Не забудь мені рідне село». Чоловік народився у 1927 році, тож у 32-му мав 5 років. Із гостями зустрічі Павло Костьович поділився власними спогадами, як його родина рятувалася від голодної смерті та уникала хлібозаготівель. Знає батько, що вони будуть йти з шпичками і знайдуть. Вже досвід є. Ти каже до моєї матері, де ми сховаємо хліба? Хоча б мішечок. Мама йому підсказала, каже, знаєш що, я отут топчуся коло цієї печки. Давай отут викопаємо ямку. І ви з батьком, з мамою копати почав, а ми з сестричкою вигортали цю землю. І каже, моя сестричка, каже, глубже, глубже, щоб більше домістили. Опустили туди такий добрий лантук хліба, пшениці хорошої, закрили досками, притрусили земною. І як прийшли буксири і почали ховати. А мама, я бачу, мама все время толочиться, як от я коло стола. А вони шпичками шукають скрізь. Де тільки в погороді шукають, не знайшли нічого. Дослідниця теми Голодомору 1932-33 років Ірина Рева представила результати дослідження вчених Київського національного університету, які не лише підтверджують факт геноциду, а й пояснюють, чому різні верстви населення сприймали події неоднаково. Ба й більше розповідають, чому голодуючі українці відчували відчуженість від своєї землі та навіть боялися виявів національної свідомості. В цей час, коли найбільше смертність найвища, коли людина перебуває в стані звуженої свідомості, коли ця потреба в їжі, вона домінує над всією особистістю. І людина в цей час, вона уже не здатна до критичного осмислення якоїсь інформації, яка до неї потрапляє. Вона схильна до навіювання, самоконтроль у неї знижується. У знак пам'яті жертв Голодомору о 16-й годині вікна міської ради засвітилися сотнями вогників. Уперше в історії адмінбудівлі. Скорботні свічки розмістили на підвіконнях і сходах. Так долучилися до загальної акції «Запали свічку». Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.